Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні ми будемо застосовувати знання з геометрії на практиці. Певен, що більшість прикладів застосування ви знаєте самі. Усі споруди мають певну геометричну форму. Більшість із них будують перпендикулярно до земної поверхні. Паралельність колій, колон у спорудах. Вимірювання висоти від підлоги до стелі. Вирахування площі тканини, яку потрібно взяти, щоб пошити спідницю, яка має форму зрізаного конуса. Пропоную вам сьогодні глибше дослідити застосування стереометрії на практиці. Почнімо з архітектури і будівництва. А чи знали ви, чому тунелі метро будують округлої форми? Одна з причин полягає в тиску, який створює земля на стінки тунелю. Що глибше, то, відповідно, тиск більший. І для того, щоб витрачати оптимальну кількість матеріалу і зусиль на будівництво, потрібно розподілити тиск рівномірно. Як нам відомо, тиск напрямлений перпендикулярно до поверхні. Саме тому відповіддю до цієї задачі і стала округла форма тунелей. Як ми знаємо, для того, щоб виміряти відстань між паралельними площинами, потрібно провести перпендикуляр до цих площин. А як вимірюють відстань від підлоги до стелі у реальному житті? Найпростіше – це використати рулетку, яка дозволяє виміряти відстань між двома точками. Та хіба людина здатна точно поставити точки, з'єднавши які отримаємо перпендикулярну пряму до двох паралельних площин? Відповідь – ні. Але в самому інструменті наявна на одному кінці невелика металева пластина, яка зігнута під кутом 90 градусів, що й дає нам змогу виміряти довжину між двома паралельними площинами. Пропоную розглянути більш цікавий приклад. Якщо ця металева частина деформувалася, ми вже не можемо впевнитись, що між двома об'єктами буде прямий кут. Чи потрібні нам якісь додаткові інструменти, щоб з'ясувати, що певна пряма проведена перпендикулярно до площини? Ні. Достатньо згадати ознаку прямої перпендикулярної до площини. Пряма є перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до двох прямих, що лежать у цій площині. А як же перевірити, що пряма перпендикулярна двом іншим прямим? Для цього потрібно згадати теорему Піфагора і, наприклад, єгипетський трикутник. Відкладемо від спільної точки прямої і площини два відрізки довжиною 3 см. На прямій відкладемо відрізок 4 см. Якщо пряма дійсно перпендикулярна до площини, то довжина від одного кінця відрізка на прямій до кінців відрізків на площині має дорівнювати 5 см. Для зручності вимірювання можна використовувати подібні трикутники і відкладати, наприклад, не по 3 см, а по 6 чи 9. Ми говорили про об'єкти, до яких мали доступ. А як виміряти висоту гори? Висота гори – це відстань від точки, а саме вершини гори, до її основи. Вочевидь, ви не зможете провести лінію від вершини гори до її підніжжя перпендикулярно та виміряти її довжину. Для цього ми також можемо скористатися геометричними властивостями, застосувавши такі пристрої, як нівелір та теодоліт. Докладніше про ці пристрої поговоримо через декілька занять. І наостанок проведемо деякі розрахунки.
потрібно знайти висоту даху будівлі шириною 8 метрів. Якщо відомо, що довжина крокви до її кріплення у 5 разів більша за третину висоти даху. На екрані зображена схема цієї будівлі. Довжина крокви відповідає довжині ребра BC. Ширина будівлі дорівнює довжині ребра AC. Як ми вже знаємо, висота даху або ж відстань від прямої перетину площин, що містять похилі частини даху, до стелі – це перпендикуляр, проведений з будь-якої точки цієї прямої на площину, що містить стелю будівлі. Тож, шукана висота дорівнює довжині висоти трикутника ABC або ж BH. Трикутник ABC рівнобедрений, тоді BH є висотою і медіаною, а це ширина будівлі. Тоді HC її половина і дорівнює 4 метри. Позначмо третину висоти даху як X. Тоді висота даху дорівнює 3X, а довжина крокви до її кріплення дорівнює 5X. За теоремою Піфагора у трикутнику BCH отримаємо рівняння 25х квадрат дорівнює 9х квадрат плюс 16. Х квадрат дорівнює 1. Х дорівнює 1. Отже, висота даху дорівнює 3 метри. На наступному занятті ми поговоримо про вимірювання кутів у просторі. Не пропустіть! На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!